Байки для Збройних сил України в Олександрії на Кіровоградщині. Місцеві байкери об'єднались і відновлюють мотоцикли для українських захисників. Для цього скуповують старі ровери, реєструють їх і передають нашим бійцям. І потреба в такій техніці неабияка. Адже саме мотоцикл може проїхати там, де не проїде автівка чи багі. Про байкерів, які продали навіть своїх залізних коней, аби допомогти ЗСУ, розкаже Олена Бринза. Перед собою ми бачимо мотоцикл, який ми ремонтуємо для хлопців в ЗСУ. Це нам виділили в ангарі куточок, на якому ми можемо сховатися від всяких негод. Варимо мотоцикли, фарбуємо мотоцикли. Моторами займається Кременчук Світловоз, там є Сергій Бойко і Вітамін. Вони роблять мотори, коробки, мости. Ці 5 мотоциклів нині на реставрації в ініціативної групи байкерів Олександрії. З десяток чоловіків об'єднались навесні. Скуповують по селах старі мотоцикли, реставрують їх та передають нашим захисникам. Підвести боєприпаси, вивезти пораненого – такі завдання допомагають виконати ось такі чортопхайки. Потребують, що вони там можуть проїхати, де не проїде баги, джипи, то вони там проскочують. І так що, якщо і загрузили десь, то їх легко підняти і винести з багнюки. Піщана, там, глиняна, всякі, ну, пахота, хлопців в лісу стоять, там, де там лісопосадка, на полі, то це все воно. Ставимо шиповану резину, можете подивитися, ну, ще, якби, теж, все залежить від донатів. Краще від кросового мотоцикла. Така прям зубата резина. Ці мотоцикли воїни використовують і таким чином. Постріл! Об'єднав однодумців волонтерів 46-річний водій пасажирського транспорту і за сумісництвом байкер Андрій на прізвисько Павук. Він показує нам свою шкіряну жилетку. Нині це єдина згадка про колишній стиль життя. Адже свого залізного коня чоловік продав, аби допомагати ЗСУ. Байк, да, продався і зараз на те время, коли хотів другий байк купити, не вийшло. Треба було докладати кошти, ну і вирішив влаживати мототехніку для ЗСУ. А це ще одна байкерська майстерня. Тут нині збирають 2 мотоконей. Ми займаємося відновленням мотоциклів. Наприклад, цей мотоцикл, який стоїть за мною, був зібраний повністю із голої рами. На рамі не було нічого. Ми почали повністю, перебрали колеса, повністю перебрали підшипники, перебрана вилка. Мотоцикл пофарбований, зроблена електрика. Двигун на цей мотоцикл зараз зробиться і він відправиться рятувати наших поранених. Усі ці чоловіки – байкери, однак свої шкірянки змінили на робочий одяг і у вільний час замість покатушок на залізному коні роблять мотоцикли для наших військових. Зараз, так як нас стало менше, чим було до цього, я вже повністю почав приймати участь в ремонті мотоциклів. Не тільки допомагати розходними матеріалами, запчастинами, але вже сам почав крутити гайки. Раніше я цим не займався, але тепер, як ви бачите, життя заставило це робити. Але це мені подобається і сподіваюся, що це допоможе нашим побратимам і нашим хлопцям на війні. Щоб відремонтувати такого мотоцикла, треба місяць і за 20 тисяч гривень. Волонтери-байкери кажуть, зараз важливі і донати, і додаткові руки, адже все роблять самі. Повністю перебираю двигун, дивлюся, де які дефекти, устраняю їх і заново його все збираю. Щоб швидше війна закінчилася. Бо в мене дядько загинув в прошлому році, він сам з міста Олександрії. І я за цього це і пішов. У мене і також і брат теж загинув, з рідні, двоюродні. То я вирішив допомагати хлопцям, щоб наші місні хлопці вернулися додому живими. Захисникам байкери передали з десяток мотоконей на запорізький напрямок. І ще стільки ж готують на відправлення. Тепер воно буде приносити користь нашій армії. Слава Україні! Героям слава! З вірою перемогу з Олександрії. Олена Бринза, Василь Звягін. Подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.